Вітаю усіх, хто нас дивиться. В ефірі «Файного ранку» новини. Сьогодні останній день чемпіонату України з біатлону серед чоловіків та жінок, який проходить у селі Яворів Турківського району Львівської області. Сьогодні спортсмени будуть змагатися у змішаній естафеті. Вчора у гонці мас-старти на дистанції 15 кілометрів наш земляк Руслан Бригадир здобув перше місце, повідомила суддя чемпіонату України з біатлону Світлана Крикончук. Зазначу, 70 спортсменів з Київської, Львівської, Сумської, Харківської, Чернігівської областей. Серед них 7 учасників з Тернопільщини змагалися за комплекти медалей в 4 видах – спринти, гонки, переслідування, мас-старти. Чемпіонат стартував 25 грудня. Сьогодні на набережній Тернопільського ставу відбудеться костюмований новорічний забіг «Ран-дей». Розминка, різдвяна музика та веселощі починаються о 9:30. Старт учасників – о 10 годині. Дистанція – 5 кілометрів, повідомив співорганізатор забігу Роман Задорожний. Забіг в рамках «Ран-дею», таких щотижневих 5-кілометрових пробіжок, які ми проводимо щосуботи. «Ран-дей» відрізняється тим, що ми запрошуємо всіх учасників прийти одягнути в новорічні костюми, сант, білочок, зайчиків, кому що зручніше. Під час цього ми підбиваємо і підсумки цьогорічні, які ми бачимо вже по скільки учасників у нас зареєструвалося, скільки нових було цього року, які взяли участь у «Ран-дею». І також нагороджуємо там більшість учасників якимись цікавими гарними призами від партнерів. Ну, суть нічого не міняється, це все рівно буде відбуватися 5-кілометровий забіг. Збираємося ми о 9:30 вже починаємо на причалі і о 10:00 на старт. Протягом часу до 10:00 ми проводимо і розминку, переодягаємося кому потрібно і о 10:00 стартуємо. Це традиційний дівний дистанція, яку дуже легко пояснити для новачків. Вона проходить по нашій набережній, і можна бігти меншу ділянку, можна пробігти 2 кілометри, хто бігає менше, а так загалом це 5-кілометровий пробіг, де ми засікаємо час, де відмічаємо кожного учасника, коли він прибіг, і це буде відображатися згодом на сайті. Відсьогодні через Тернопіль курсує додатковий потяг номер 219 Київ-Чернівці. Про це нам повідомила завідувач квиткових кас станції Тернопіль Любов Баталкіна. За її словами, потяг їздитиме у період новорічний і різдвяних свят по непарних числах до 12 січня. Вирушатиме поїзд з Києва о 1:30 і робитиме зупинки на станціях Вінниця, Хмельницький, Тернопіль, Львів та Коломия, каже Любов Баталкіна. Це всі новини випуску. Побачимось уже за півгодини.